Шукування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Коломойського задовольнити частково. Застосувати щодо підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича 13 лютого 1963 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. У відділі забезпечення досудового розслідування Служби безпеки України міста Київ управляла Каскудів, будинок 31А, тобто до 31 жовтня 2023 року включно. Взяти Коломойського Ігоря Валерійовича 1963 року народження під варту зараз суду. Визначити розмір застави у вигляді 190 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 509 960 гривень. Вибачте, 509 мільйонів 960 тисяч гривень, у разі внесення якої звільнити Коломойського з-під варти та покласти на підозрюваного Коломойського обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України, а саме прибувати до слідчого прокурора, слідчого суду.